Сьогодні відкриття фабрики Святого Миколая. Акція стартувала вже 27 листопада, а сьогодні відкриття фабрики саме того місця, де ми будемо пакувати подарунки для дітлахів. Ми пакуємо подарунки для дітей з малозабезпечених сімей, для дітей воїнів АТО, для дітей з особливими потребами, взагалі для кожної дитини, яка у це свято може з будь-яких причин залишитися без подарунка від Святого Миколая. До таких дітей приходимо ми, помічники Святого Миколая, для таких саме дітей ми пакуємо тут наші подарунки. Солодке і обов'язково якийсь канцелярський набір, або там альбом з фарбами, або щось таке для виявлення творчості дитини. Ну, дня працює різна кількість людей, в залежності від того, хто прийшов, хто зміг. Ну, приблизно це там близько 10 людей, 10-15 людей за день. Давай вот это.